ви бачите, ми все прибрали вже. Да, майже до второго поверху ми розбираємо, тому що там виникли деякі проблеми, ми будемо до третього. Розбираємо. Чому це ми робили так швидко? Тому що коли ми це завершимо, і ви бачите, що ми посилили цю стіну, шулерами її так стінули, для того, щоб права сторона, яка пошкоджена, вона залишилася. Щоб ми підключили туди всі носії, і людям повернули свої комунікації. На сьогоднішній день вже 12 власників отримали відповідні сертифікати на житло, тобто вони отримали підтвердження компенсації за своє знищене житло, і в найближчий час вони оберуть собі нову нерухомість. Держава сплатить вартість цієї нерухомості відповідно до суми сертифікату, і вони зможуть переїхати в нове житло. Тобто наша мета була переслідчити, що все відбувається за планом, все відбувається дуже швидко. Хотів знову ж таки подякувати всім учасникам цього процесу. Місцева влада, військово-цивільна адміністрація, все зроблено швидко. Людей ми перепитали, це було теж важливо побачити, що зворотній зв'язок від них. Весь процес поки що відбувається максимально швидко. Я сподіваюся, що незабаром люди отримають нове житло і переїдуть.